3400 тонн піску злочинне угруповання вкрало в «Укрзалізниці». На Волині екс-керівнику Радушинського піщаного кар'єру та п'ятьом його спільникам повідомили про підозру у вчиненні привласнення і розтрати майна шляхом зловживання службовим становищем, а також підроблення офіційних документів. За даними слідства, тодішній керівник цього кар'єру та четверо його підлеглих і також 30-річний львів'янин, який налагоджував питання збуту, збору грошей, а також шукав клієнтів в такий спосіб, підробляючи документи поза бухгалтерським обліком, здійснили відпуск 116 вантажівок, навантажених піском, і завдали акціонерному товариству «Укрзалізниця» збитків на понад 300 тисяч гривень. Зараз усім їм повідомили про підозру у вчиненні цих злочинів, вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів, а також про накладення арешту на їхнє майно.